Олександр на центральному комбінаті з 2005 року. За час роботи на підприємстві змінив вже два білази. Сьогодні сідає за кермо нової, третьої для себе машини. Машина працює в основному на руді, розстояння велике, труда тяжела. Коли новий автомобіль, комфорт, уют, безпечність, прежде всього. Ну і настроєння на роботу. А от у його колеги Віталія за плечима лише трирічний досвід. Та й він готовий опанувати новий бульдозер. Був точно такий самий, тільки ж. Понятно, що йому вже було 10 років. Цей, звичайно, кращий, тому що він новий. Це декілька років ходити, тільки чистити ходову, ключа в руки не брати. Дуже дякую, що довірили мені. Разом зі ще одним 130-тонником нові машини поповнять гірничо-транспортний цех Петрівського кар'єру. У їхнє придбання центральний комбінат вклав 66 мільйонів гривень. Оснащена нова техніка за усіма сучасними вимогами. Эта техника обладает всеми преимуществами соответствия современному спросу. На данной технике имеется система видеонаблюдения, контроля давления в шинах. Также эти белазы оснащены надставными бортами для повышения производительности при перевозке горной массы. Один з нових білазів замінить вже непридатну для роботи машину. А завдяки другому місцевий технічний парк збільшиться до 35 гірничих важковаговиків. Усього ж торік центральний комбінат придбав 10 білазів. Та попереду у підприємства групи «Метінвест» ще більш значущі плани з оновлення технічної бази. На цей рік у нас великі плани, інвестиційна програма комбінату – 1 мільярд 350 мільйонів гривень. На капітальний ремонт техніки, на модернізацію обладнання, на приобретення нової техніки – эти средства мы вкладываем прежде всего в стабильную работу предприятия и в уверенное будущее каждого цигулковца. Інвестиції гарантують центральному комбінату своєчасне виконання виробничих програм, а продукцію криворізьких гірників цінують як вітчизняні, так і зарубіжні металурги. Всеволод Прокоф'єв, Вадим Діденко, програма «Місто».